вперше в Луцьку. Бійці світового рівня. Чемпіонат України з кікбоксингу ВАКО серед дорослих. Фул, К1. Відбіркові поєдинки 21 та 22 квітня о 10:00. Спортивно-розважальний комплекс «Адреналін Сіті». Фінали 22 квітня о 18:00. Арт-кафе «Стоп-кадр». Ведучі події. Учасники Ліги сміху «Замок Любарта». Генеральний інформаційний партнер «12 канал». Партнер трансляції «Волинь Авто». Ведуча Наталка Войтович.